саме він порушує мої права. Мої права на незалежність українську державу. Руки геть від мови. Руки геть від мови. Руки геть від мови. Руки геть від мови. Дякую. Саме цей закон є другою ітерацією закону Ківалова, сумнозвісного закону 2012 року, який веде до повзучої, а деінде і швидкої, затягнути нас під ярмо Російської імперії, спонукань до русифікації. Цей закон, який, як кажуть його автори, лише надає право по навчальному закладу щось обирати. Дайте свою доньку в україномовний клас, тому що їх не буде, тому що так станеться. І цей закон – це спроба скасувати мовний закон. І як, можливо, ви вже знаєте, сьогодні вони віднесли розглядання цього закону. Сьогодні воно буде у Верховній Раді. Не пройде. Ще раз дякую всім. Слава Україні! І взагалі розгляд гарного закону, який був визначений Венеціанською комісією як закон, який має право на існування і нікого в своїх правах він не загрожує нікому. Але наші так звані опозиційна платформа «За життя», типу опозиціонери, розказують нам про те, що ми своїм законом про мову ущемляємо права рускоязичного населення. Суддя Конституційного суду, де розглядали закон про мову, задав питання представнику ОПЗЖ. Ви можете надати випадки, кого саме, коли за російську мову було якимось чином якось згребено? Він не зміг відповісти це питання. А ми зможемо відповісти на питання, скільки людей постраждало саме за українську мову. Ті хлопці стріляні, зарізані, побиті саме за те, що вони говорили українською мовою. Ті дани, які воюють зараз на Донбасі проти нашої країни. І саме Росія і по її темникам йдуть зараз ці ОПЗЖшники. Це ж не просто так. Під час того, як ми маємо місцеві вибори, почалося знову. Б'ють тут тих, хто розмовляє російською мовою, де ніхто нікого не б'є. Ми між собою говоримо на русском язикі. Ми спокійно общаємося і в магазині на русском язикі. І ніхто нікого за це не вбив і не вб'є. Тому що кожна людина має для себе визначити, якою мовою розмовляти. Чи то польською, чи то кримсько-татарською, чи чеською. Але в державі має бути єдина мова. І в нас, в Україні, вона українська. Більшу державною мовою українською і якою пишу. Маємо читати закон про мову. Це до вас, слуги народу, не треба читати закон про мову. Слава Україні! Слава вам, громадяни, хатіяни нашої рідної мови!